Нинішній час, коли 25 років, як вже зазначив колега, розпався Радянський Союз, багато людей залишається з паспортами Радянського Союзу ще 1974 року зразка. І вони доволі часто не мають ніякої можливості вирішити проблему набуття громадянства саме України. Які основні проблеми? Чому вони не можуть це зробити? Основна проблема – це вже ж правова безграмотність. На жаль, ці люди, які мешкають у сільській місцевості, вони не мають доступу до правників, до юристів через багато причин. Це, по-перше, їх фінансове становище, неможливість дістатися до районних центрів, це боязнь перед офіційними органами влади, які не готові йти на будь-який компроміс поза офіційні процедури. Сьогодні наша організація виступила ініціатором для того, щоб об'єднати небайдужі організації, активістів, суспільство України і вирішити цю проблему. Ми розпочали проєкт, який підтриманий Європейською комісією, Європейським Союзом щодо скорочення кількості осіб без громадянства. Перш за все, ми повинні зрозуміти для себе, яка кількість громадян України має таку проблему. Як я вже зазначив, лише на території Одеської області в двох районах ми віднайшли біля 300 людей, які офіційно не мають громадянства, мають великі проблеми з документами та не мають способу їх вирішення.